сотня, рівняй! Друг! Готовим до звіту виступ! Юра, Юра. Струнко. До звіту, глянь. Друже Бунчужник, перша сотня у повному складі на вечірнє коло вишиву. Передала сотня Смажина. Друже Бунчужник, друга сотня на повному складі на вечірнє коло вишиву. Передала сотня Смажина. О, чинь. Друга сотня, спо! Чинь! Так, так, є. Табір! Тудіть! Трубку! На звіту отамана! Глянь! Пане атаман, Славутська Січ на вечірнє коло в повному складі вишикуване. Бунчужний Микола. Слава Україні! Слава! Настрій як? Бог, супер! Дякую за сьогоднішній день, дякую за організацію. Ці три дні ви показали організованість. Я вами горжусь. Слава вам! О, чинь! Табір, приєсь! Трунко, пісарю до зачітку нас так наказа виступити.